Буквально щойно в аеропорту Харків, за оперативною інформацією співробітників головного оперативно-розшукового відділу окремого контрольно-пропускного пункту Київ спільно з оперативниками Харківського прикордонного загону та співробітниками СБУ та митниці у іноземного громадянина виявлено коштовне каміння та золото, оздоблене діамантами на загальну суму близько 4,5 мільйонів гривень. Вести їх незаконно в Україну намагався громадянин Туреччини, який прибув рейсом зі Стамбула. Чоловік намагався вести дорогоцінне каміння просто у кишенях своїх штанів та у ручній поклажі. Наразі працівниками митниці складено протокол про порушення митних правил за статтею 483 Митного кодексу України.